вже 2 роки парафіяни свято Успенського храму Української православної церкви в селі Ділове Рахівського району відстоюють своє право на богослужіння в ньому та майно, яке належить церковній громаді. Після того, як частина парафіян перейшла до ПЦУ, а це десь 20 осіб, розпочався релігійний конфлікт. Люди кажуть, у більшості релігійної громади хочуть відібрати храм, при цьому не нехтують і протизаконними методами. Почалося із голосування, ну як, це була правяча двадцятка перед цим. Вони відійшли, ну як, пішли в розкол, так ми розуміємо. Вони тоді організували це все в храмі. Сказали, хто виходить за ПЦУ, виходимо на дві. І почалося тут голосування. Ну, вони собі голосували, але як вони голосували, вони собі такі протоколи склали, то не дійсні. Протоколу, який був складений за межами стін церкви. І цей протокол, він складений фальшивий. Тут є повно підписів, все написано однією рукою. Повно у голосуванні брали участь діти до 18 років, брали неприхожани церкви, громада села. Нас це дуже турбує. Жінка додає, що більшість цих людей не має права вирішувати долю храму, уже хоча б через те, що не є частиною церковної громади. Також парафіяни кажуть, що представники ПЦУ забрали і церковну касу. Десь коло півмільйона, так. Бо ми прикинули. І гроші забрали, і церкву. Вони виграли всі суди, вони нам папірі тут носять, вони виграли всі мали, суди. Наші списки 700 чи 800 грошей, людей. Чим відплачувати суддів, і отако. І тепер вони герої великі. А наші дійсно люди не маються де молити. Пані Марія та інші парафіяни зазначають, що неодноразово намагалися домовитися з громадою ПЦУ. Навіть пропонували допомогти побудувати для них новий храм. Та у відповідь отримували лише провокації. Видять, що нас є більше, що люди не согласні, людям добре, так як було молитися, так хочуть це. Комусь не любиться, ми їм казали, поможемо вам, ходіть у церкву, ніхто вас не ганяє. Але з таким, як вони ходили, що перший раз прийшли, то так обзивали всіх священників, які з нами той роки ходили, молилися, пішли. Ну, на службу, та що не то церква для того, аби прийти молитися. А не прийти та робити, обзивати п'яних, сюди поприводили та таке тут з нами заводили. Вони требують у майора, настоятеля храму Івана Миколайовича передати то майно, яке по праву належить парафіянам церкви, а не майору, настоятелю і громаді села. Люди, які брали участь у будівництві, вони мають право на то майно, а не має право на то настоятель наш, священник. І вони требують передати то майно. Ну як може він передати, якщо він не має права власності на нього? Ми всі українці, ми любимо Україну. Но в Конституції записано свободне віросповідання. Та чого нам? Ми не порушуємо закон, порушують то тих, хто приймає таке, де є більшість прихожан, і від нас забирають якась купка меншість прихожан. Це неправильно. То вони топчуть закон і порушують Конституцію. Поки тривають суди, люди приходять молитися та дуже сподіваються на справедливі рішення. Тепер все судимо з тим, але що, коли нас суд відкладають, а їхній все йде вперед. Ми навіть у течені місяці, це їхній суд, що ми тепер, що вони кажуть, що ми програли апеляційний, у течені місяці 6 разів нас давали нам позов, постійно нас викликали на суд. А наш суд постійно відкладає, що кажуть, справедливості дуже мало там. Ми повинні готуватись до свят через покаяння, через пост, через молитву, але не через якусь агресію. Готуємося до праздників, до Рождества Христового. І віримо, що новорожений Богомладенець пошле свою милість на цей народ, на цей храм і буде допомагати йому в цьому нелегкому події, який на даний час є. Тому що, знаєте, не од назви є християнин чоловік. А от життя. Наречете ти ця сім'я, помислить, як із мертвих воскресіть сіє.